11-річна Софія Драпата приїхала на конкурс села Рогізна Кам'янець-Подільського району разом з бабусею, яка прищепила любов до народної пісні. Каже, з 2 років співає і їй це до вподоби. Я виконувала рогізнянські парубки, це гаївка, і Очинчику Васильчику, це маланка. Я хочу продовжувати бабусину творчість, і мені подобається народний спів. Перший раз я виступила в дитячому садку. Що співала? Мені написали пісню про Рогізну. Бабуся дівчинки Ольга Палелюлько приїхала підтримати свою онуку. Каже, сама вже 10 років співає в сільському хорі «Рогізнянка». Вона весь час зі мною ходить на репетиції. Колись до нас приїжджала Ірина Григорівна, збирала цей фольклор, і так ми спонукала для того, щоб ми його підтримали. 4 роки займається народним співом хмельничанин Савелій Якимчук у школі мистецтв «Райдуга». Сьогодні я виконував «Ой, погорниці, подолинниці» і «Наша купела, зверби, зверби». «Ой, погорниці, подолинниці» я вибрав, тому що вже кінчається зима, хочеться чогось зимового, а купальську, бо мені подобається купайло, свято таке. З 24 заявлених учасників на конкурс приїхали лише 16, інші відмовилися через хворобу, каже організатор дійства, викладач музичної школи номер 2 Ірина Телюх. Переважна більшість учасників з обласного центру. Вони побачили ж інший формат народних пісень. Оце дуже важливо, що є пісні, які є, тягнуть хвіст ще з Радянського Союзу, а є пісні, які тягнуть з глибин української традиції стародавньої. Тобто, от ми хотіли це людям показати в строях, в співові, у всьому. Умовою конкурсу було звучання перед виступом учасника запису першоджерела твору, каже начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Це дає можливість популяризувати автентичний музичний спів. От це є особливість, бо насправді носії цієї культури потихеньку відходять у вічність, і у нас залишилось не так багато часу, аби все це записати і покласти в скарбничку нашої нації. Я думаю, що цей конкурс буде, якщо не щорічний, то раз у 2 роки, але ще раз повторюся, що ми будемо масштабуватись і однозначно виходити на всеукраїнський рівень. За підсумками конкурсу визначили 3 переможців, які найбільше дотрималися прописаних умов. Це Тетяна Кобрін, Вікторія Шара і Дар'я Блонська, каже голова журі, кандидат мистецтвознавства професор Олена Шевчук. Багато хто представив автентичні записи від старих жінок. Як правило, зараз носіями традиції є люди похилого віку, і дуже важливо встигнути записати від них те, що вони знають. Тому була саме важливою ступінь наближення до автентичної традиції. І як діти відчувають спів пісень різних жанрів. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.